Ми вітаємо усім глядачам першого антикорупційного. Ви дивитеся програму «Це важливо», замоведуча Оксана Щирба. На сході України ось уже 2 роки триває так звана гібридна війна з Росією. В анексованому Росією Криму регулярно порушуються права людини. Українська влада кваліфікує дії Росії як збройну агресію проти України. Міжнародна реакція на російську збройну агресію. Чи може світ врятувати Україну? Так звучить тема сьогоднішньої програми. Будемо її обговорювати разом з нашим гостем. Я рада вам його представити. Це Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Вітаю вас, пане Вадиме, в нашій студії. Диме, світ сьогодні продовжує бути поділений між державами і лідерами, які поважають міжнародні право і тими, які зневажають міжнародне право. Росія продовжує наголошувати на тому, що вона не просто поважає міжнародне право, а навіть його рятує. Це при тому, що Росією порушено понад 300 міжнародних угод. І досі вона залишається безкарною. Ось що з цього приводу і взагалі, чи можуть міжнародні спільноти врятувати Україну, думає Юрій Кармазін, заслужений юрист України, я пропоную послухати. Рішення, що ми виступимо на стороні тих людей, які ставили питання про введення надзвичайного стану, юридичне введення надзвичайного стану на території Автономної Республіки Крим, на території окупованої Донецької і Луганської областей. Чому? Юридично це треба було прийняти, тому що саме так в Конституції в пункті 19 статті 106 передбачено в повноваженнях президента. Вадиме, чи можете погодитися ви із думкою Юрія Кармазіна? Ну, я його розумію як політик, я його розумію. Якщо більше немає про що говорити, якщо ніде тебе не допустили, якщо ти повністю відсторонений від всього, до чого звик останні десятиліття, це зрозуміло. Людина буде казати те, що хочуть почути поки люди. Але ми розуміємо, що подібні заяви, подібні рухи політичні, да, які йдуть, вони тільки заважають досягненню реального миру. І ми розуміємо, що ці люди саме на цій проблемі, яка може виникнути, да, вакуум між немає миру і ще війна, і вони не дають досягнути миру, вони будуть збирати свої, як то кажуть, коврішки, да, політичні і таке інше. Дякую вам за вашу думку і за приємну бесіду. Нагадаю, що у нас в гостях був Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Мене звати Оксана Щирба. Ви дивилися програму «Це важливо». До зустрічі.